нормандський формат і зустріч в Берліні – це буде просто черговий етап. Черговий етап, насправді, випробування західного світу, в тому, чи прогнеться він під Путіна, чи не прогнеться, чи відмінять санкції проти Путіна, чи не відмінять. Україна виконала практично всі вимоги, я наголошую на цьому. Україна є, по-перше, європейська країна, яка дотримується всіх взятих на себе зобов'язань. Це основне для мене і, мабуть, для вас. Зараз це завдання української дипломатії, українського президента – добитись все ж таки виконання «Мінська-2» і тією стороною. А та сторона, я не розглядаю мавп, наприклад, Плотницького чи Захарченка, що вони спроможні щось виконувати. Насправді, тією стороною є Росія, і країною-агресором є Росія. І насправді, от якраз нормандський формат дає можливість натиснути, і, відповідаючи на ваше запитання, і вимагати повернення Дебальцеву під контроль української армії.